А також на нашому конкурсі присутні директор салону вечірніх та весільних суконь Кондратенко Любов. Менеджер по розвитку. Ой, то душа.
Що навіть спробував тут втекти зі сцени, але йому не вдалося. Ліночка, у мене до тебе питання. Чому ти не в українській сорочці, як і дівчата? А ти думаєш, так багато поверсів українських костюмів дівчата всі розібрали. Я за те в чорному та червоному теж українські кольори. Ну, що тобі сказати? А ще ти мені не подарував сорочку. Ну, я тобі багато чого не подарував. Он перуку я тобі не дарував, але ж ти в перуці зараз, правда? Між іншим, в мене натуральний колір волосся. І якщо ти помітив...